страшного одне, то що скільки були різних прильотів, він витримав. Броня дуже хороша. Кому шведам дуже велике спасибо, що іменно така техніка нам попала. Він входить отак в дірочка маленька, а виходить от такового ззаді. Ну, повністю всередині все розірвали. Высота этого танка 3 метра. Без боекомплекта и топлива он весит более 60 тонн. Если сравнивать его с советскими Т-64 и Т-72, то эта машина кажется в 2 раза крупнее, потому что весит на 20 тонн больше. Самое большее здесь, ну я такой плотненький, как раз для меня здесь, и здесь можно и поспать. У нас здесь места хватает. Вот этот люк у нас предохраняет от взрывов, если даже попадут в снаряды, вот этот люк нас защищает. Все снаряды вылетают в бок, не попадают в экипаж. Экипаж получается как сохраненный. Ходили дуже быстро. Машина стояла приблизно 6 днів, так як ми питалися добиратися до неї. Машина 2 дні на заведеному моторі стояла. Вони по ній били, а вона просто робила. І, ну, по суті, їй нічого не було, крім того, що гуска злетіла і все. Так машина все хорошо показала. Саме було важко, знаєте, що доставати їх оттуда, танка. Не давали забирати ствол коснутий, там трошки катки, ну то. То не суть важно. Ми його забрали, натягнули гуску, він своїм ходом поїхав. В принципі, те, що він там стояв 6 днів і по ньому били, сильно нічого не помінялось. Ніяких так серйозних ушкоджень.